Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, минулого сесійного тижня Верховна Рада за ініціативою фракції Радикальної партії прийняла важливий зовнішньополітичний документ – звернення до Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо безпекових гарантій. Це є надзвичайно важливим кроком у напрямку практичної реалізації Будапештського меморандуму, що пропонує конкретний механізм його виконання через укладання прямої військової угоди між нашими державами. У своєму зверненні український парламент зазначив, що на початку 1990-х років мирна європейська, проєвропейська Україна, в тому числі йдучи на зустріч інтересам США, добровільно відмовилася від третього у світі за потужністю ядерного арсеналу, що був у власності України, та приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна держава. Тим самим наша країна зробила безпрецедентний історичний внесок у зменшення загрози ядерної війни у світі та у глобальне ядерне роззброєння. Народ України, що став жертвою військової, економічної та інформаційної агресії з боку Росії, справедливо очікує на належну підтримку з боку США та інших світових демократій у захисті свого права жити у вільній, демократичній і процвітаючій державі. Відповідно до духу і букви Будапештського меморандуму, а також у розвиток стратегічного партнерства між нашими державами, український парламент звернувся до нової адміністрації та Конгресу Сполучених Штатів Америки з закликом розглянути питання про надання Україні статусу основного союзника поза НАТО та укладання двосторонньої оборонної угоди між нашими державами. Такі дії Америки на виконання Будапештського меморандуму мали би величезний вплив на припинення російської агресії проти України, стримування агресора та запобігання розпалюванню великої війни в Європі. Це є в інтересах України, Європи, США і усього цивілізованого світу. Тож звернення Верховної Ради України до Сполучених Штатів Америки має шанс увійти в історію. Ми переконані, що зрештою ми доб'ємося повного виконання наданих Україні безпекових гарантій. Вода камінь точить. І коли радикальна партія прийде до влади, цей процес радикально прискориться. Дякую. Будь ласка, народний депутат Гаврилюк передає слово народному депутатові Тимошенко.